війна під акомпанемент скрипки та фортепіано. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок зустрів на сході бійця, який вміє грати одразу на кількох музичних інструментах. Про мистецтво музики та бою далі. Околиці фронтової Авдіївки він трепетно дістає інструмент, і замість звуків війни тут починає лунати музика. Це був твір, він називається «My Way», «Мій шлях». Музика і філософія, військовий камуфляж і скрипка. Його шлях зараз пролягає тут, на фронті. Позивний – Паганіні. Мене з дитинства батьки навчали, що потрібно любити свою неньку батьківщину і навчитися в житті правильно розставляти життєві пріоритети. Саме тому я зараз захищаю свою державу і територіальну цілісність, і незалежність. Для мене це питання життя. Його ім'я Антон і прізвище Антонов. Родом із Київщини, випускник Національної музичної академії. Йому 27. Лауреат міжнародних музичних конкурсів. Мене з давніх дивен приваблював цей чудовий музичний інструмент, королева всіх інструментів, скрипка. Вдома в мене дуже хороший інструмент одного відомого майстра. Вона датована 1739 роком. Цією скрипкою мій дідусь пройшов майже всю війну. Вона була відреставрована в Австрії. Тепер Антон воює вже 5-й рік. Та є в Авдіївці місце, де серце бійця б'ється гучніше. Музична школа, рояль, маестро на пам'ять грає класику. І ми насолоджуємося безсмертними творіннями Баха, Бетховена і Моцарта. Ужас, через 100 років пройшло. Директор школи пані Світлана не вірить своїм очам. Вперше бачить людину у формі, яка так виконує симфонічну музику. Приходьте до нас, викладачів. Так. Дуже здивувалися. А чому здивувалися? Бо професійно звучить. Антон каже, музика і військо – то все його життя. Батько і дід чоловіка теж були військовими і ніколи не розлучалися з музичними інструментами. І Антон пішов тією ж стежкою – людина-оркестр. Окрім скрипки та фортепіано, він грає на флейті, акордеоні та віолончелі. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер».